Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане Холодницький, думаю, багато бізнесменів хотіло б, щоб ви їм надавали персональні консультації, як своєму другу-забудовнику з Вишнево. Але не кожен із бізнесменів може зайти до вас в кабінет. І сьогодні ви на найвищій парламентській трибуні стоїте і фактично визнаєте, що ви вчинили злочин, що ви запрошуєте свого друга в свій кабінет, розказуєте йому, що як докази приховати, що він має на слідстві казати. І людина, яка називає себе антикорупційним прокурором, яка отримує по 200 тисяч зарплати, яку платять українці, ви з вищої парламентської трибуни виправдовуєте порушення законодавства. Ви, починаючи свою доповідь, сказали, вам треба антикорупційний суд, і тоді буде справедливість. А як щодо тих суддів, яким ви дзвонили, команди давали? Чому ви їх перетворюєте в корупційні суди, коли використовуєте телефонне право, коли даєте доручення підлеглим прокурорам відкликати ту чи іншу санкцію, коли ви на замовлення влади порушуєте кримінальні справи, коли ви отримали звання генерала, звання заслуженого юриста, віце-президент Федерації футболу України. Що вам? А питання буде? Будь ласка, Назар Іванович. 30 секунд, будь ласка. 30 секунд, Ляшко, для запитання. Бачите, ви не почули питання, тому я ще раз вам повторю. Що вам не вистачає для повного щастя? Звання генерала ви в 30 років отримали. Звання заслуженого юриста, незрозуміло за що, з рук президента Порошенка отримали. Своїх друзів-бізнесменів консультуєте, надаєте персональні консультації у своєму кабінеті. Що вам не вистачає для повного щастя?